Проведення акції «Миколай, про тебе не забуде» у Тернополі – це вже добра традиція. Завдяки благодійній допомозі тернополян, подарунки, солодощі отримують діти, які найбільше цього потребують. «Миколай у Тернополі не забуде про жодну дитину», наголошують організатори. Офіційно фабрика Святого Миколая відкриється 10 грудня, але підготовка вже розпочалась. Організатори попередньо складають списки дітей, консультуючись з лікарями, вчителями та міліціонерами. Ми, власне, працюємо індивідуально, працюємо з різними школами, працюємо з соціальними центрами і з парафіями, тісно, де люди можуть самі записатися і можуть також записати своїх сусідів. Тобто це є більш довірена інформація, ніж та, яка ми отримуємо просто через соціальні списки. Тому що на списку ми не можемо точно бачити, наскільки та людина є потребуюча. Волонтери завітають до дітей додому, а також у лікарні і вручать подарунки. Протягом місяця благодійники готуватимуться до акції. До роботи цього року залучили також студентів. У добрій справі руки зайвими не бувають. Організатори акції запрошують усіх охочих стати помічниками Святого Миколая. Акція буде корисною не лише для 1500 дітей, які отримують подарунки. Організатори сподіваються, що тисячі молодих людей по-новому відкриють для себе дар милосердя та доброчинності. Щоб зголоситися на участь в акції, потрібно зайти на сайт mikolai.blogspot.com і зареєструватися. Організатори кажуть, не обов'язково приходити допомагати на увесь день, а тоді, коли дозволяє час. До співпраці також запрошують власників автомобілів, які допоможуть розвезти подарунки по домівках. Як і минулого року, в рамках акції «Миколай про тебе не забуде», у греко-католицьких храмах можна буде придбати пряники. Виручені гроші витратять на подарунки. Організатори акції закликають тернополян стати активними учасниками. Можуть бути іграшки, це може бути канцпроладдя, книжки, засоби гігієни, солодощі, фрукти. Можна приносити на фабрику Святого Миколая, це в церкві Святого Йосифата на вулиці Лучаківського з 10 по 18 грудня. Також можна приносити в школи, тобто діти можуть приносити в школи, в себе, в яких організовується збір подарунків, також в університетах. І на різних парафіях міста теж будуть збирати ці подарунки греко-католицьких. Тобто, де людина проживає, вона зможе залишити цей подарунок для фабрики Святого Миколая. В рамках акції при парафіях проведуть майстерні Святого Миколая. Це спеціальні заняття для дітей, де їм цікаво у формі гри та з піснями розкажуть про життя святого. Діятимуть майстерні Святого Миколая при греко-католицьких храмах Тернополя з 10 до 19 грудня.